Її трагедія стала трагедією всієї країни. Це настільки ще досі мене болить, це настільки сидить десь всередині. 16 вересня 2000 року журналіст Георгій Гонгадзе не повернувся додому. Розслідування його вбивства розтягнулося на довгі роки, а замовники досі не покарані. Увесь цей час його дружина Мирослава добивалася справедливості, виховувала дітей і ні на хвилинку не дозволяла собі розслабитись. Мені от зараз навіть мороз по шкірі йде. Чому Мирослава Гонгадзе тікала з України? У мене було два чемодани і двоє дітей. Як змогла стати на ноги в Америці без знання мови, без друзів та грошей? На такий крок може піти людина лише в крайніх умовах, тобто коли іншого виходу просто немає. Про 20 років життя без Георгія, про посттравматичний синдром, про те, як сама виховала двох доньок і чи планує вийти заміж у друге. Ексклюзивна історія Мирослави Гонгадзе з Америки. Тільки в ЖВЛ. Один із найстаріших районів Вашингтона. Тут, у маленькому готельчику серед приватних будинків, колись зупинялося подружжя Гонгадзе. Молоді, сповнені планів на майбутнє, Мирослава з Георгієм тоді приїхали в Штати робити фільм про американську поліцію. Мине 25 років, і вона знову повернеться в цей район. Тільки тепер без нього. Я живу в 5 хвилинах ходьби звідси, коли діти поїхали, вже роз'їхалися в університети. І мені вдалося знайти тут місце, і я дуже була щаслива. Мирослава вірить у долю, тому не здивована, що з усього Вашингтона вона привела її саме до місця, де колись була поруч із коханим чоловіком. Відтоді, як його не стало, минуло 20 років. Але вона й досі в деталях пам'ятає, як уперше познайомилася з Георгієм. Кохання точно з першого погляду. Він прийшов до мене в офіс зареєструвати Центр грузинської культури. І я, коли його побачила, я зрозуміла, що це вже все. Він заповнював собою всю кімнату, коли він там заходив куди-небудь. Його неможливо було не помітити. А ще Георгій був невиправним романтиком. Перший день весни. І він такий заходить до мене в офіс такими тюльпанами, такими першими. І каже, все, поїхали в Карпати. Я кажу, які Карпати? Збирайся, ми їдемо вже. Які Карпати? Я на роботі. Типу, я вже домовився з твоїм шефом, типу, він тебе відпускає. Зі Львова пара переїхала до Києва. Потім у них народилися двійнята – Нана та Соломія. Коли дівчатам було 2,5 рочки, їхній тато пішов на роботу та назад уже не повернувся. Цей день Мирослава пам'ятає похвилинно, бо одразу зрозуміла – сталося щось жахливе. Він не міг залишити нас на вулиці з дітьми. Коли я приїхала, він мав бути вдома, його немає, він знає, що я з двома дітьми. Це було абсолютно нереально. Тобто я знала, що щось сталося. Ми сподівалися, що його десь тримають, можливо, якийсь викуп. Ми обдзвонювали лікарні, психлікарні, міліцейські відділки. Той день став початком суцільного мороку в житті Мирослави та її родини. Пошуки чоловіка, потім намагання розпізнати тіло, кримінальне провадження та небажання влади шукати винних. Вона розуміла, в Україні їй справедливості не знайти. До того ж, і залишатися тут ставало небезпечно. За квартирою слідку стежили, за мною стежили, телефони прослуховували. Я зрозуміла, що в мене немає до кого звернутися. Що ти будеш робити? Я би залишалася. Я хотіла залишатися, в мене не було, тобто для себе страху в мене не було, але я боялася, що якщо щось станеться зі мною, діти залишаться сиротами. Їй тричі пропонували політичний притулок у США. Зрештою, вона погодилась. Я запакувала 2 чемодани з дитячим одягом, їжею, пляшечками дитячими, якимось декількома своїми речами і фотографіями. Просто пам'ять взяла з собою. Все. В аеропорту Мирославу з доньками зустрів працівник з роботи з біженцями. За умовами політичного притулку, Америка могла допомагати з житлом та грошима лише перші 3 місяці. Далі Мирослава мусила забезпечувати родину сама. Ми жили в такому напівпідвальному приміщенні в одного лікаря вдома. На 3 місяці нас поселили туди. Візочка в нас, наприклад, не було, бо я не могла собі дозволити купити візочок. Поступово Мирослава знайшла роботу в дослідницькому інституті. Виграла кілька стипендій у місцевих університетах. Спочатку працювати доводилося переважно ночами, коли діти спали. А вдень вона жила справою загиблого чоловіка.
Їй було важливо, щоб про цей злочин не забули, а вбивці замовників притягнули до відповідальності. Каже, це була як окрема робота. Суди, виступи та численні інтерв'ю про деталі вбивства. Знову і знову. Я реально, коли приїхала сюди, я хотіла змінити прізвище, тому що було дуже важко. Дуже важко. Але потім я зрозуміла, що це частина мого життя. Це змінило мене так само. І від себе не втечеш. І воно буде зі мною завжди. Хочу я цього чи не хочу. Для доньок Нани та Соломії переїзд до іншої країни був радше пригодою. А от чому немає поруч тата, вони запитували постійно. Тому, опанувавши емоції, Мирослава вперше поговорила з дівчатами по-дорослому. Тато на небі. Його більше ніколи не буде. Ми, наприклад, на день народження Георгія на кульках писали з ним народження і випускали в небо. Ну, це було, так би мовити, щоб вони розуміли, що він є, а він просто не з нами. Хай як було тяжко, та Мирослава виховувала дітей у любові. Тепер, коли дівчата виросли, вже вони стали найбільшою підтримкою для своєї матусі. У дівчат своє доросле життя. Нана закінчила Вашингтонський виш, тепер вона фахівчиня зі стратегічних комунікацій та історії мистецтва. Соломія поїхала вчитися в Лондон і залишилася там жити. А Мирослава нарешті здійснила свою давню мрію і теж пішла вчитися. Вона виграла стипендію для журналістів у Гарварді. Саме там, під час однієї з лекцій, Мирослава зрозуміла, з чим жила всі ці роки. На дошці написали, типу, ознаки посттравматичного синдрому. Я так подивилася, а в мене вони всі. У мене почалася істерика, тобто реальна така істерика, що мені довелося вийти на вулицю, тому що я не могла, я просто істерика. Потім я таки повернулася і я заставила себе розповісти. Тобто розповісти, від чого в мене це все, всі ці емоції. І я розповідала, і плакала. Мирослава зізнається, такого з нею ще не було. Навіть діти ніколи не бачили, як вона плаче. Це було вперше, тому що я мала можливість подумати про це. Я боялася, якщо я це все почну в цьому купатися, то я можу розклеїтися. А розклеїтися я не маю можливості і не маю права. Зараз, коли діти виросли, а її власна кар'єра склалась успішно, Мирослава нарешті може подбати і про себе. Вона постійно вчиться. Вже декілька років успішно керує українською службою «Голосу Америки». Почала бігати кроси, подорожує. А ще зізналася собі, час насправді поганий лікар. Брехня. Рани, вони загоюються, але вони залишаються. Коли я зустріла Георгія, я знала, що це фатально. Я не знала, чому це фатально, але це було фатальне кохання. Раціонально я це розуміла, але я розуміла, що це моя доля. Тобто я від неї знову ж таки не втечу. Особисте життя Мирослава оберігає. Каже, вся її історія і без того занадто публічна. Чи є в неї хтось поруч і чи вийде заміж у друге, теж не говорить. Але до офіційних церемоній тепер серйозно не ставиться. Що значить заміж? Ну, тобто, реально, це така штучна річ. Вона мріє, колись повернеться в Україну і знову житиме та працюватиме на батьківщині. Поки я відчуваю себе корисною і ефективною тут. Попри трагедію, Мирослава вдячна долі. Вдячна за те, що змогла знайти сили, що змогла не здатися і що змогла, зрештою, знову стати щасливою. Дуже важливо не сумніватися в собі. І страшно всім. Мені також страшно. От долати цей страх дуже важливо для всіх.